Вітаю всіх мотобратів, мотосестер, глядачів, підписників. Скучно мені. Відео давно не було. І були просьби від підписників зробити невеличке відео про мотоекіпірування. Так, роблю в гаражі. Вибачайте, на дворі вітер, машини шумлять. Дивіться, скільки я всього наложив на мотоцикл. І про це все по порядку я постараюся розказати. Зразу скажу, що я не експерт, я не супермотоцикліст в лапках. Я простий мужик, як і більшість з вас. Тобто відео буде просте, а ви собі аналізуйте і коментуйте. Так, перше. Ще 5 років назад, як в мене був мотоцикл Ішпланета 5, який я придбав після 20-річної перерви, бо в молодості в мене були Карпати, був Восход 2М, Восход 3М, потім Ішпланета 4, Ява 648. І потім я дуже захотів машини, продав Яву, купив Таврію першу. І з того часу мені, напевно, разів 20 снилися сни, що я заходжу в гараж, машина стоїть, а за машиною завжди стоїть чистенький мотоцикл. Я так 20 років та дав собі спокій, звичайно, але ті сни мені повторялися. Я клянуся, що це було правда. І завжди мені хотілося ще придбати мотоцикл. І ось 5 років назад я придбав мотоцикл Ішпланета. Ось дивіться, який. Придбав шолом. Я не скажу, що це якийсь супер-пупер шолом. Це просто в мене трансформер. Ну, він мені зручний. Звичайний, зараз його ціна десь порядка 1000 гривень. Тут нема чим хвалитися. Звичайно, мені його наразі вистачає, хоча хотілося, звичайно, кращого. Ну, що маємо, то маємо. І отакий костюм. Це, звичайно, не костюм. Я брав окремо цю курточку. Я десь дав 450 гривень на OLX. Тепер скажу, якщо ви берете по оголошенню куртку, просіть, щоб людина з вашого зросту примірила цю куртку на себе. Тоді ви ніколи не помилитеся в розмірі. Отже, я брав куртку і брюки на 1,80 м і приблизно 80-85 кг ваги. Саме стільки я важу і такий в мене зріст, і я взяв цю куртку. Я вже 5 років на ній їжджу. Ну, літом вона, звичайно, жарка, її можна діти просто по футболці чи по майці. Але якщо ви кудись приїхали і тепло, ви її знімаєте і вам нормально. Брюки теж такого ж матеріалу, поліестер. Вони, що куртка, що брюки, не продуваються, але в холодну пору вже треба брати щось тепліше під це. Тут є вставки теплі на коліна, тут так само є вставки, тут є вставки. Зразу кажу, що я ніякої черепахи, наколінників тих пластмасових не маю і, в принципі, їх не хочу. Ну, мені не треба. Маю отакі наколінники. Брав колись на Джумі. На Джумі я вже не беру, беру на Аліекспресі. Це от просто утеплена версія. Це зимою я на боксері їздив в мінус 10, мені коліна аж горіли. Вмієте просто отак берете, защіпаєте, їх можна взяти і під штани, і вам не дує. І просто шикарно так, шикарно. Це є сила. Того року, маю на увазі в цьому сезоні, з весни я ще їх не одягав. Зараз я не їжджу, хоча дуже багато є можливостей по погоді, але я роблю забор і в мене абсолютно немає часу. Робота, з роботи приїхав і заливаю, заливаю. І це ще буде довго, довго і нудно.
Отже, цим костюмом я вже його зняв. Я обходжуся досі, все мене влаштовує, але були моменти, декілька разів я змокав. Один раз я поїхав на рибалку, ну, мене такий дощ застав, але слава Богу, я мав одну штуку, я вам зараз її покажу. Будете сміятися, але це дощовик за 20 гривень. Можна сказати, для пастухів. Люди корови пасуть таке. І одного разу поїхав я на рибалку. Дивлюся, що гримить, починається дощ, великі краплі. Я зупинив мотоцикл біля лісу, шлем сховав кофр, одів оцей дощовик, одів капюшон, отак присів. О! І так я просидів хвилин 15, і повірте, що я був сухий. Ну десь там пару капель, може, мені на ноги капнуло. І він мене рятував і на боксері. І один, і два рази вже на КПТ я їхав, теж одівав. Як я сідаю на мотоцикл, то я просто отак сідаю. О, ногами притискаю колінами. І навіть одіваю капюшон, а поверх шлем. І скажу вам, що нижче пояса до задниці я взагалі був сухий. А на ноги я одівав пакети. Просто одіваєте пакет, намотуєте, тут зав'язав, і ця частина ніг вас суха. Ну, десь в районі колін ви можете змокнути. Так, це... Ой, какая-то... Вчера царь! Сегодня царь! Каждый день ты царь, ты царь! Пора це знімати. Головато. Як запасний варіант, воно може бути, але маловато буде. Маловато буде! Я собі цього року хороший дощовик. Повірте, я його ще не витягував звідси. Я просто чекав моменту, коли я буду знімати відео про мотоекіпірування. Бачите, я навіть не знаю, як його. Як його правильно витягнути. Схоже, що це карманчик, як составляюча самого дощовика. Заказував на AliExpress. Заробив гроші чесно на тракторі. Скажу, що більше заробляти вже не хочу, мені надоїло. Але чесним трудом заробив собі на такий костюмчик. Бачив, люди їздять із пакетиків, із салфеточки. Люди їздять і воно абсолютно не промокає. Так само ви успішно можете одіти його в дуже вітряну погоду. Воно не буде продувати. Ссылку на товар залишу під відео. Тут так само брюки. Це костюм. Зараз я одіну покажу. Розмір я собі так підібрав, що вона вільна. В принципі, може одіватися по тій куртці, яку я вам показував. Ось це мій розмірчик. З світлоотражаючими полосками. Тут де молнія. Зроблено таким чином, що самої молнії не видно. Вода буде стікати. Штани. Тут штани на ліпучках. Можете собі завернути і більше стягнути ногу, як кому пасує. Це щодо костюму. Та попри костюм, звичайно, такої штуки, як пакети на ноги, маловато буде. Це собі мотоботи. Штука не дуже дорога. Десь приблизно 10 доларів. Комусь може дорого. Ну, в принципі.
Мені не дешево, але таке треба теж мати. Матеріал прорезинений. Так, спробуємо діти. Тут є така кнопочка. Молнія. І ви прямо з взуттям в кросовках одіваєте і чоботи. Я думаю, що мудріше буде одівати чоботи, защіпати їх. Тут ще є ремінчики такі, якими ви можете це все стиснути. Зараз покажу. Дивіться, от таким чином цей ремішок тут стискає. І тоді брюки пускаєте по мотоботах, мотобахілах. Чому? Щоб вода стікала, щоб вам не в чоботи попадало, а стікало. Отже, ви повністю захищені від дощу, від непогоди. Ще крім того, разом з костюмом 5 років тому я купляв такі шкіряні рукавички. Ну це якась фірма, тому що я брав БУ Heras by Held. Я не знаю, що це таке. Це за фірма, я за них давав десь 500 гривень, то було досить дорого. Ну, я скажу, що вони класні. Але якщо от я їхав на роботу і було вже нижче 8 градусів тепла, в пальці вже холодно. Ну, підігріву в мене нема і ставити його не маю бажання взагалі. До 8 плюс нормально. Нижче 8, в них вже холодно. Всередині, ну, таке щось дрібненький трикотаж. Маловато, понимаєш? Маловато буде. Вирішив купити більш тепліші рукавички. Теж брав на Аліекспрес. Теж ссилочку залишу. Рукавички, які не бояться вологи, так само. Вони не промокають. І мають можливість керувати гаджетами. Тобто ви не знімаєте рукавички, можете на навігаторі, що на телефоні, по екрані собі юзати. Я їх одів і я вже чую на руках, що вони зразу якесь таке відчуває рука тепло. Ну, таке враження, як ви прикладаєте руку до пінопласту і ви чуєте тепло. Там на них писало мінус 40. Я в це не вірю, звичайно. Бачите, тут застежечка. Акуратненькі, ціна взагалі невелика. Менше 200 гривень. Там, по-моєму, вони щось 130 гривень, плюс пересилка десь 170 чи 180 гривень. Товар взагалі вартує уваги. Всередині йде якийсь такий, як мех, як зимові курточки мають спідню підкладку. І саме головне, що матеріал не водопроникний. Думаю, що в них буде тепліше. По-перше, ті рукавиці на мене трошки маленькі, а ці вільно рука влазить. Чим менше взуття чи рукавиці, ви швидше будете змерзати. Тобто в мене є повністю захист на випадок дощу чи якоїсь непогоди. Шолом, балаклава, візор закрив і поїхав. Ну, Боже борони комусь змокати, але всяке буває. Я ще не розказав про балаклаву. Ну, простенька балаклава, я її купив теж на китайцях 2 роки тому. Дав за неї всього-навсього 50 гривень. Може дехто взагалі не користується, дехто має по 2, по 3 штуки. Я отак поїздив, тиждень часу, і їй дається під куртку. Отако. Скажу вам плюси балаклави. В мотоциклі, як ви їдете, тут вітровик надто малий,
я поставив дефлектор, але все рівно вітровик малий. Це питання на майбутнє. Я задумався над вітровиком краще. Але отут вам в шию ніколи не буде дути, якщо ви їдете в балаклаві. Ми як з дружиною їхали в поїздку, в неї балаклави не було. І вона жалілася, що їй холодно в шиї, що треба було шарфік брати. Тому балаклава – це є штука дуже потрібна. Дуже. По-перше. По-друге, вас ніколи не зачухається, що вам всередині. Він буде чистий. Для того є балаклава, ви її постирали раз в тиждень і все. Тому придбав я ще одну балаклаву, можна так сказати, утепляюся на холод. Взяв балаклаву теплу, зимову. Rock Bros. Вона вже набагато товстіша і точнісінько має такий самий утеплитель, як мої рукавиці. Ціна десь приблизно до 200 гривень. Одіваємо. І вона вже має ще таку накладочку, типу як шарфік. Ви можете із носом накритися, можете нижче носа накритися. Як вам буде завгодно, ви можете тільки очі залишити. Ви можете залишити тільки очі і отак їхати. Дуже класна штука. Силочку, якщо знайду, теж залишу. А як будемо з дружиною їхати вдвоєм, то, по крайній мірі, є ще одна, щоб вона могла її вдіти. Їздив на боксері і в 0 градусів, і в мінус 3, і навіть раз їх виїхав в мінус 10. Це був екстрім. Якщо людина на то настроїлася, то повірте, що вам не буде холодно. Я одягався в ватяні штани. Такі ватяні штани. Вони вже старі, але ви собі уявляєте, що такі ватяні штани. І поверха. Навіть спортивні чоловіки не подуваємо. І читайте, що про холод ноги можете забути. Звичайно, за дві кофти, просту зимову куртку, не мотокуртку, хороші рукавиці, а зимою мінус 10, я отакі варежки вдівав. От там пів сантиметра утеплителя. Це робочі нам колись на роботі дали. О! І ви собі можете сміло їхати. Я чуть-чуть оці пальці був змерз. Чуть-чуть. А так в загальному в руки взагалі було тепло. На цьому мотоциклу я зимою їздити в сніг точно не буду. Скажу чому. Тут резина не призначена для цього. Тут практично, можна сказати, шосейна резина. Я цього року пару раз їхав, що десь зловив трошки болота. Його так закинуло, я мало не впав. А позавчора я їздив коло хати і розвертався там по траві і думав, жучка такого покручу, як я на боксері крутив. О, на цьому так не вийде. Я раз крутанув, і він мені, хлопці, падає. Я його не можу тримати. Ну що таке 125 кілограм? А що це з кофром і з тим всім прибомбасами 160? Ну це вже і центр ваги в нього інший. Коротше, він тяжкий, хлопці. Так що ви вже ним так не покрутите. Тому в сніг, в лід я точно не поїду. Мені просто шкода мотоцикла, щоб, не дай Бог, не впав, не подерся, не погнувся. Я можу виїхати тільки в випадку, якщо буде сухо. Може бути мороз і сухо, то ще десь можна так подубасити. І по трасі, приблизно, якщо нульова температура, теж опасно їхати. Тому що може бути іній. І оця дорога нова, що нас зробили, вона дуже має багато каучука. І їду на Таврії, на дружинній машині їхав. Тормознув коло Союзом пішло. Це трошки дорога була мокра після дощу. Вона дуже слизька. Так що таких поїздок не буде. Тут сказати? Нічого не розумію! Воротнику, думаєш, у мені так тісно? Тут в воротнику
є капюшон. То, що мене так тиснуло. Бачите, там є повноцінний капюшон на голову. О, бачите? Так, одіти, шнурочками стягнути і навіть по ньому одіти шлем. Ну, супер захист. Тут слів нема. Ох, оці ткацькі! Ох, оці ткацькі! Полрезин. Досить якісний одяг. Не треба говорити, що Китай то гамно. За пару років Китай буде лідером. Мені так весь світ закидав товаром. Не кажу, що це все, що я показав, що це все треба з собою возити. Тому якщо я їду сам, мотобахіли і дощовик обов'язково, тому що їду на роботу, погода одна, вертається через 12 годин, то може бути зовсім інший сюрприз. А це все займає місця взагалі. Мінімум. Що то? Що воно тут місце займає? Та я сміло сюди ложу цей шолом. І ще море місця, море місця мені лишається. Ну і ще вдобавок, це можна сказати, як не екіпіровка, але це як допомога рейдеру. Отака ортопедична подушка. Признав я цього року, що це таке. Якщо ви їдете далеко, це просто бомба. Просто бомба. Особливо, хто ззаді сидить, рятувати свою попу можна за допомогою такої ортопедичної подушки. Їздили кілометрів 200, навіть 300. Ну, жінка вже крутилася, вже її натиснуло трошки. То я просто забув. А як їхали на 400 кілометрів, я їй пропонував раз, другий, третій, може хочеш подушку? Ні, не хочу. Назад їдемо, чую, вона вже дергається, совається. Ну, ця сидушка взагалі тверда і незручна. Дав я цю подушку, і вона вже 100 кілометрів зі мною спокійно собі їхала. Хотів ще одну замовити. І все. Сайт видалений. Треба десь шукати в другому місці. Вже немає. Ну, але треба буде пошукати. І ще добавок. Це вже не екіпірування. Але екіпірування мотоцикла теж ніхто не відміняв. Отакий моточехол. Теж небагато місця займає. Колись купляв на китайцях, накривав ним боксера. І так само накриваю цього, хватає. Одесь до сих пір тільки низ видно. Пилюка, дощ, все рятує. Підходите, знімаєте, мотоцикл сухий, чистий. Нічого йому не бракує. Може хтось мене обсудить, що не так. І я не супер мотобайкер. Я простий мужик, і все по-простому. Літом я взагалі можу їхати отак, можу їхати в футболці, в простих спортивних штанах і в простих кросовках. Хтось скаже, о, дурак, о безпеці не думаєш. Замокні, зануда! На другий тиждень ще обіцяють плюс 18-19 градусів. Сподіваюся, що я таки ще кудись поїду. Так що всім щасливо, всім пока.